помещение, ну просто напугало. Что сегодня было на ВИЧе? Був батальйон «Донбас», вирішували трішки питання, роз'яснювали про нашу владу, про це, як закупляються броніки по завищеній ціні і тому подібне таке. Так що ВІЧі конструктивно прийшло цього разу. Коли розходилися київляни з Майдану, сказали, давно вже такого ВІЧі не було. Було тільки ВІЧі. Багато людей було? Дуже багато. Дуже багато. Знімай, тебе прикольно теж. Багато героїв зустрічали за час революції на Майдані? Багато. Герой відрізняється тим, що він захистить завжди брата, захистить свою країну, патріотичну, вільну, незалежну. Буде боротися, щоб його життя і діти жили добре, в спокої. Слава Україні! Героям слава! Скажіть, будь ласка, це має відношення до України? Кожному своє. Передає той сенс, що, ну, наприклад, віднесемо ситуацію з теперішньою Україні. Є такий вислів, кому війна, а кому мать рідна. От кожному своє під це підпадає. Після поранення моє, я військовий. Дякую. Коли був саме початок, а на самому розгарі не були. Студентки? Так. Ну, працюю. Моє співчуття. Дякую. Але треба негайна операція. Ця операція, на жаль, благодійна. Україна проти війни. Слава Україні! Слава! Нормально. О! Понял? Занял. Ты сейчас понял? Сразу навалиться. Важко бути фотографом? Вам відніє, я думаю. Ну, давай.